Історії, що надихають. Відтепер Олена Зеленська публікуватиме створені за її ініціативою відео про людей, які руйнують бар'єри. Із соціальних роликів до глядачів промовлятимуть люди, які мають певні фізичні вади. Вони поділяться фактами зі свого життя, щоб розвіяти стереотипи, що нав'язало суспільство. Першу безбар'єрну історію вже можна подивитись в мережі. Про що вона? Дивіться далі. Щодня тисячі українців стикаються з бар'єрами. Вони відчувають складнощі в переміщенні, користуванні послугами, роботі та спілкуванні. Але є люди, які руйнують ці бар'єри. Перша безбар'єрна історія присвячена людям із порушенням зору. В відео розказують про музей у Темряві, що знаходиться в Києві. Унікальність цього місця в тому, що там працюють незрячі. Вони проводять екскурсії в суцільній Темряві. Ми сформулювали для себе таку місію нашого проєкту. Ми руйнуємо бар'єри у спілкуванні між зрячими і незрячими і працевлаштовуємо незрячих. Ми працюємо вже більше 3 років. У нас в команді вже 6 незрячих гідів, які провели екскурсії для більше 20 тисяч людей. Ініціатори проекту впевнені, робота гідом в музеї допомогла багатьом людям віднайти жагу до життя та відновила комунікацію між незрячими та тими, хто бачить. Є багато цікавих подій, речей в житті, яким можна радіти і насолоджуватись життям. Прогулянки зі зрячими людьми в нашому музеї – це такий легкий, ненав'язливий спосіб донести людям і показати людям життя незрячих. Окрім виставок, у музеї гіди проводять екскурсії Києвом. Відвідувач одягає маску, бере тростину і відправляється відчувати місто разом із провідником. Головна задача цих роликів – розвіяти стереотипи, а ще підняти нагальні питання, що потребують вирішення. Нестача озвучених світлофорів, адаптованих переходів та нерівність тротуарів, що здебільшого вкриті ямами – це ті проблеми, з якими кожного дня зіштовхують люди із порушенням зору. Я дуже хочу познайомити вас із цими людьми та компаніями. Сподіваюся, що їхній приклад надихне кожного з нас втілювати такі зміни в нашому житті та в громадах, які робили б світ довкола кращим. Ці відеоісторії будуть виходити щопонеділка упродовж 6 тижнів. Переглянути їх можна на сторінці першої леді. Тетяна Остролуцька, новини «Правда тут».